Тебя биты сбили? Я не знаю, чем меня вдарили, але чем. Он хотел биты, начал к тебе бежать. Биты? Рома, я его... не знаю, чем за... мне чимось по голове добряче дали. Тетушки. Зачем конфликт начал? Да ничего не начал. Подошли тетушки и начали наносить удары. Все документы на то, что здесь незаконно стоит будет. Доброго дня. Оце люди напали. Я адвокат, моє прізвище Ксюта Один Васильович. Завтра судове засідання подав позов про визнання недійсних внесення цих позбавлень. Принципово, в мене є документи, які підтверджують, що, по-перше, це незаконно, по-друге, я не стояв на парковці. Я проїжджав з Генуєзької і намагаюся виїхати на Кабані. Все, ось все, що немає паркувальних місць, договорів, відповідь, є договір, тут мій позов, вся є схема дорожньо-транспортної інфраструктури. Я намагаюся проїхати, мене не випускають. Напала зараз група якась... Напала група невстановлених осіб з закритими оці обличчями, люди, з бітою, наносили також удари. Також як охоронці. Будь ласка, встановіть. Покажіть. Обождіть, може слідство. Руками тільки не чіпай, не чіпайте руками. Та вже брали. Да, я. Ось, за чим наносились удари, ось балон у них був. От, це тітушня Галантерніка і мера Труханова на незаконній парковці. Політики абсолютно. Коли хтось веде так. А що, хто це з закритим обличчям? Він може це з групи тих, хто на нас нападав. Ви не покидайте місце події. Тому що мені тільки що наносили удари. Ваші тітушки на мене напали. І не тільки на мене. Я не знаю, може йти на мене напав. Та не виходиш. Звісно, не він, це просто їх керівник. Не треба, це лишнє. Це лишнє, це тільки що то, що на нас напали. Послухай, я тебе вгадав би там, понимаєш? Я сам хотів битися, ну, я же серйозний чоловік, ну зачем? Ну надо. Серйозні люди, ну що тут по закону йде ще? Це вже не по закону, знаєш, це вже натура, це вже по безпреділу. Це вже по спину ударить, це от вже наблюдалось. Вони бережні лучше, ніж спину, блядь. Слухай, ваша тітушня підходить, ти починає бити. Ти за себе відповідай. Ти чоловік, відповідай лицом к лицу. Та у тебе такий же балон і дубина. Я стояв спокійно в общалі. Та у тебе такий же балон, у тебе такий же балон. Так я його використовував, коли? Після того, як проти мене вихилили. Руками вихилили. Вон я стояв, вон балон лежить. Вон, посмотри, глаза у мене. Охуевшие, блядь, вообще, блядь. Если бы хотели нападать, то мы бы напали, когда тут никого не было. Та нет, тут, походу, реально треба просто зібрати натовп і спалити нахер цю будку разом з тими мразями, які на нас напали. Тому що це виходить за будь-які рамки. Що ми більше нічого не вміємо? А тільки що відбулося взагалі? Що це за була галіма тітушня, яка на нас напала? Що, смішно тобі? Звісно, смішно. Звати як тебе? Олександр Сергійович. Прізвище? Пушкін. Пушкін? Ага. Пускають нікого. Здесь чоловік 10 тітушок знаходиться постійно. Ну, об'ясняю, що чому ти закрив? Ну, ти тут вже, ну, ти тут вже. Ну, це тут дергали, да? Ребята, силы это не решение. А потому что, если взять отдельно... Давайте разберемся, это что, его какие-то люди? А вы не знаете, кто это только что на нас напал? Вот так само одягнені, как вы, один в один. Так само. Так ты не догнал, блядь. Чего я не догнал? Вы меня били, то я не догнал. Я не могу снимать и одночасно бить того, кто на меня нападал. У тебя тактика хиликон одета. Вы были в составе группы, которые... У тебя тактика... Да, слушайте. Вот один из тех, кто на нас нападал. Группы. Потому что я лицо ваше видел в составе группы, которая поднимала. Вербитники полиции. Ось один из нападников. Ось стоит один из тех, кто наносил по нам удары. Ось один из нападников. Будь ласка, затримайте его, встановите особу. Ця людина щойно наносила удары іншим громадянам. Задержите, вот этот гражданин ударил меня в спину. Свидетели есть. Вот этот гражданин ударил меня в спину. Так, и я его
застосую ніж, якщо ще раз на мене нападуть. Я цей ніж стромлю. Серйозно. Якщо на мене ні, це не зайве, це межі необхідної оборони. Якщо на мене ще раз нападуть бітою, я буду застосовувати всі можливі заходи для того, щоб себе убезпечити. Затримайте людину, яка щойно на нас нападала. Ось оцей. Ось оця людина. Щойно була в складі групи осіб, які наносили людям удари. Затримайте його. Ви співробітник поліції. Почему был конфликт? Причина конфликта. В чем была причина? Чому нас почали бити? Да. Не знаю. Підійшли, почали бити. Я стояв і знімав. Те, що тут відбувається, це все зафіксовано в прямому ефірі. Та чекайте, що давайте заново? Ось стоїть людина, яка наносила удари іншим людям. Ви йому даєте спокійно піти зараз. Ось він ходить. Ось повернувся спиною. Встановіть його особу. Влада, ну покажи своє обличчя. Только что подошли люди в балаклаву, в черном, и начали брызгать людям в лицо. Нет, да брызнул прямо. Не приняли меня, блядь, чего ударил? Чего ты, блядь, уходишь? А причина, в чем была причина конфликта? Почему вы ругались? Люди, которые появились здесь на конфликте, не участвовали. Они прибежали, применили лизоночевый газ и удрали. Да. Просто, вот этот господин привел 10 человек, которые обязательно проеду. Да, где я стоял, когда люди пришли? Не нужно. Заходи, вы из улицы Каманина. Як вас звати? Ви співробітник поліції? Сокола, Слава Сергія, замочальника Шевченського району. Дякую, я буду знати, хто бездіяв. Іди умойся. Влада теж побили, залили балоном. Іди умойся снігом, це третій раз. Да, снігом... Ні, воду не можна, тільки молоко. Ну, вон, я ж говорю. Воно жаророзтворимо, воно не буде розтворимо. Слухай, мені. Ви хочете сказати, що люди, які подійшли к вам, не мають такого відношення? Давай, я тут... До слова. Я не можу. Я не вкрайнюков. Смотри, Катя. Я не один раз мог в эти конфликты пускать рука китайских трогать. Но никого успел. Блядь, я не бил точно. Еще раз. И не в лицо не успел. Вот знову ці тітушки ходять. Що це таке? Прийшли ті, хто на нас напав, закритими обличчями. Скажите молодому чоловіку Сергію. А що? Ви думали, що це конкретно? Ні, я не говорю, що ви. Я говорю, з вашої сторони, правильно? Ну, если две стороны конфликта и что? Напали на нас, а какая третья сторона? Знать? Значит, ваша сторона это была. Я откуда? Одесити, які дивляться трансляцію, під'їжджайте сюди, це Каманіна, це незаконна парковка, де з людей вимагають гроші просто за те, щоб проїхати. Каманіна 25, це виїзд з Аркадії, тут щойно прийшла група тітушок Труханова-Галантерніка, вчинила напад, побила декількох людей, мені нанесли тілесні ушкодження. Співробітники поліції відмовляються встановлювати особу нападників, відмовляються їх затримувати. Прошу поширити дане відео, то, щоб більше людей дізналося, більше людей могло зараз сюди під'їхати. Я знаходжусь в громадському місці, маю право проводити фото-відеофіксацію відповідно до закону про збір інформації. А чого він не знімає? Тут чисте місце. Я стою, я стою. Я хочу його покидати. Ви теж можете покидати. Я теж не хочу покидати. Ну я не хочу. Откройте вулицю і хватить тут розмахувати. А чому відкривати? Это какой-то, ну... Сегодня грех у вас. Вот именно. В понедельник прийти, взять документы, которые предоставили. Ні, після того, що сьогодні тут відбулося, я сумніваюся, що щось тут далі буде проходити в мирному руслі. Ну так, що ти провокуєш? Я не провокую, я ділюся думками. А от за поступок ти готов? Провокують ті, хто удари наносить. А ви готові відповідати за те, що перекрили вулицю? Якщо буде рішення суда, ви звинитесь перед цими аудиторами за те, що ви робите зараз? Хто є управляючим і офіційним директором? Чого? Аркадія Сіті. Та мене не інтересує Аркадія Сіті. Вот этот вопрос туда. А я чисто мужські отношения. Чисто мужські отношения – це привезти тітушок і дати команду їм бити людей. Це
при отношениях... Только в правовом поле, но тут предполагается соучастие сотрудников полиции, поэтому... Да, співробітники полиції абсолютно бездіяли і бездіють і зараз. Прибіжали ті тушки і тебе, наші... Тебе теж залили балоном? Мене теж, так, балоном. Розкажи, що тут відбулося. То що відбулося? Ми хотіли приїхати собі тихо, мирно, но ну, нам преградили путь. Не дали приїхати, вимагали деньги за наше право на вільне пересування. Неустановлені люди, які не представились, які... Побідаєш? Которые хотели с нас денег. Естественно, мы не давали деньги, ждали, пока приедет опергруппа, чтобы установить, что за личности с нас требуют деньги, на каком основании. И пока ждали опергруппы, подошли тетушки в количестве там 6-5 человек и забрызгали баллоны, начали применять баллоны, начали битами махать и ну, руками-ногами, грубо говоря. После чего убежали, полиция их не остановила, не задержала, они спокойно покинули место происшествия и убежали. Ну, это так, если коротко. Что детей не набрали? Дерю. Набрали. Ну, набрали, тут уже, ну, как бы напад был щойно тітушні. Я не здивуюсь, якщо ще раз... Вот вы послушайте, вы поверите мне, что я вам не буду. Не терять главное. Ну, просто ты... Для тех, кто только что включился в трансляцию, это Аркадія, місто Одеса. Виїзд з вулиці Каманіна, незаконно встановлені шлагбауми, де з людей незаконно вимагають гроші за проїзд. Щойно в присутності співробітників поліції сюди приходила група тітушок. Вони на нас напали, нанесли декілька ударів, декільком людям залили обличчям газом. От. Озброєні були бейсбольними бітами. Власне, я в цей момент вів пряму трансляцію, телефон у мене вибили з рук, і я не знаю, чи зазнявся сам момент нападу, це в мене на сторінці опубліковано попередній пост. Якщо маєте змогу, то під'їжджайте сюди. Я б хотів написати заяву, ви мене приймете її? Звісно, бачу, людину приймає другу заяву. Я не з вами спілкуюсь зараз. Просто очередна заява. У тебе немає ніякого виховання. Не виховували, ні? Я не з вами спілкуюсь. В вашому селі вас виховували? З співробітником поліції щойно. Погодіть буквально 5 минут. Добре, я зачекаю, я тут буду знаходитись. Заблокувала поліція автобус, мікроавтобус і секвою. З тітушками? Да. Саме ті, які за нами їхали в Київ. Той самий автобус. От там нижче за поворот. Тобто. Ну да. Ну, Галантерниківський. Так що отак. Тобто це їхали ще сюди тітушки? Да. Так. Ще. Тобто хочу сказати, що беззаконня в нас і причому такі набирає оберти, що я не знаю.
Ну от на мене, напали, на інших напали. Мабуть, потрібно, щоб вже армія з цими хлопцями розбиралася. У мене зараз болить голова, мені було нанесено декілька ударів в обличчя. По-моєму, на лівій частині навіть видно це зараз. І я не знаю, якщо ще раз сюди хтось прийде, ну я буду діставати вже все, що в мене є, і буду застосовувати у відповідь. Ви банда і безпредельщики. А лаві руси, от точно так. Точно так. Що це за бандоти ви прислали? Їздите, ну, безпредельничаєте, ну як так можна? По снігам не можна. Ні, снігом не можна, не можна. Тільки-тільки молоком можна промивати. Ось Владико захисник, давай, його теж побили і залили газу. Все, все, вже нормально. Вже давай, давай. Та ні, нормально. І ти водою зараз знову піде. Ні, не піде. Ну я тобі кажу. Ну. Ні, швидко вопрос не вийде закрити. Ні, ні, я... Так, подожди, там вроді задержали цих, наших воїв. Да. Да? Они на затримали Volkswagen. Там на під'їзді ще групу тітушок. Ті, які їхали в Київ? Давайте... Ті, які їздили на суд по Труханову. Одні от тут стоять. Ті люди, а одні зараз заблокировані в автобусі, в поліції. А там є хтось на місці біля того автобуса з наших? Давайте я з вами пройдусь. Заявлення про перешкоджання журналістської діяльності. Поїхали. Поїхали, зараз познімаємо ще тітушок. Ну, в мене насправді немає цензурних коментарів, тому що тут просто коїться, ну, свавілля, беззаконня. При мовчазній згоді і бездіяльності поліції. Ми їдемо, їдемо зняти тітушок. Поїхали, так. Да. Там затримали автобус з тітушками на в'їзді. Поліція. Їдемо. Блін, голова болить, капець. Нудить. Цілий автобус? Да. А, тут в коментарях не пишуть, що камера моя під час прямого ефіру зазняла обличчя того, хто на мене напав. Мене... Це ж той був, що з нами, так? Да? Це та ж сама тітушня, яка була на суді по Труханову. До речі, завтра апеляція по Труханову в Києві. На Умані, яку затримали один із них. Ти сказав, що там тітушка? Да, я ж, в мене навіть є відео, я зняв коментарі. А там нікого з відео не осталось там. Ні-ні-ні. Значить, пряма трансляція зняла момент нападу. Значить, дивіться, дивіться. Деяка кількість осіб, ось я вже указав, і вони заблокувались ось от у цьому, да, у цьому джипі Sequoia, який нас водив. Да, правильно, це оцей джип. Вони сюди сідали. Дякую. Так вони ці, що нас били, вони зайшли ще сюди. Частина сюди, так. Да. А частина заблокована в мікроавтобусі Volkswagen. Апеляція Multivar. Завтра в апеляційному суді міста Києва на вулиці Солом'янській 2А о 15:30. Кияни, якщо дивитесь, підходьте, тому що, скоріш за все, там знову буде ця тітушня. Ось поліція заблокувала цю тітушню. Блін, башка болить. Ні, рухають, вони вже... Виходьте, до, ага, вона, знімки. Да. Одесити, якщо дивитесь трансляцію, під'їжджайте. Аркадія, вулиця Каманіна. Тут на нас щойно напали тітушки Труханова-Галантерніка. Ось автобус. Машина є. Де? Вони зараз заблоковані співробітниками поліції. Стим, не підходимо, не треба. Я сильно близько не буду. Підходити, я так відзніму. Номерний знак ВН-5559НМ. Мікроавтобус Volkswagen. Предположительно. Sequoia, так, там теж стоять співробітники поліції біля неї. Поки не підходять, сюди є ще група захвату. Начальники. Група захоплення? А это, бо вони озброєні, скоріш за все. Похожі люди в такій формі, вони закрилися. Видите, що машина не пускає. Вони вас не допускають до себе. Ми не пытались, навіть якщо
Они закрылись, команда руководства ждать на месте, сейчас перейдет разделение, будем действовать дальше за указанием начальника. Все зрозуміло. Тобто це мікроавтобус, всередині котрого знаходяться, ймовірно, люди, які на нас нападали. Я знімав в прямому ефірі зазнято момент нападу і обличчя. Це в Фейсбуці, все є в публічному доступі. Якщо треба, я оригінал в мене збережений на мобільний, я можу надати слідство. Зараз руководство приїде. Тобто, за словами співробітників поліції, в цьому мікроавтобусі можуть знаходитись нападники, і вони не відчиняють двері, поліції не представляються. От, і зараз викликали групу спецпризначенців, які повинні будуть, я так розумію, з'ясувати, що там за люди, скоріш за все озброєні. Повністю затонований мікроавтобус. Це Одеса, це Аркадія, виїзд на вулицю Камаліна. Якщо одесити дивляться, під'їжджайте сюди, потрібна ваша підтримка, тому що тут на нас щойно напали, наносили тілесні ушкодження декільком активістам, в тому числі і мені. Ну, насправді, це країна, де 4 роки тому був Майдан, Революція Гідності, і вільно от можуть себе почувати якісь незаконні озброєні формування, нападати на громадян через те, що ті хочуть, щоб їхні права дотримувалися, через те, що громадяни просто не захотіли платити 20 гривень за незаконно встановлений шлагбаум, який з нас тоді вимагали. Викликав хтось швидку? Я викликали швидку, так? Тому що в мене голова болить дуже і нудить. А тебе вдарило? У мене ось в ліву частину обличчя декілька ударів. Ну мені першому так, мене першого вдарили, бо я знімав, я ж дуже небезпечний з мобільним телефоном. Тобто зараз це стоїть тут мікроавтобус з ймовірно озброєними людьми. Можливо, там є ті, хто на нас нападав. За словами поліції, чекають групу спецпризначенців для того, щоб діяти далі. Тобто насправді оце все, що відбулося, це питання 20 гривень. Ми не захотіли платити за незаконний в'їзд. Ще йшли, я вже нічого. А видно буде, якщо я телефон? Я можу піднятися, що? Та не буде видно. А лучше ось потом. Вони тільки-тільки прийшли і зразу. Я їх запитав, хто ви такі, чому у вас закриті обличчя, і одразу почали наносити удари. Газ і якийсь предмет на кшталт бейсбольної біти. Похоже, було, що то на палку зіновили. Чи тут трьох був газ? Щас потім. Так, ну, щоб ви розуміли, що це є. Є, прямо от як вони прийшли і почали. Так, а що, ви не можете їм постучати, сказати, щоб вони відкрили там, вийшли? Зараз постучати. Другі ребята. Ну, я думаю, що це недоцільно буде співробітникам патрульної, враховуючи, що там можуть бути озброєні чим завгодно люди робити. Це мають робити спецпризначенці, які для цього навчені і повинні це виконувати. Газові балони, дубинки. Эти? В машині? Коли ми вже за ними побігали, з машини, закрили. Там три групи їх.
одна група стоїть прямо на виїзді, вони не ховаються, але там тільки один, по-моєму, з тих, хто наносив удари, всі інші просто група підтримки. А тут зараз хто? Група знаходиться в Тойоті Сікоя поряд і тут. Пострадалось наше? Затукали одного з ваших теж. Вони тікали, ну, поліцейські. А вони співробітників поліції теж били? Так, да, ну, сказав тільки, що ваш один із поліцейських, що їм теж досталось. Що одного затоптали. Вот это здесь и там. Так, а кто участвовал? Эти или те? И те, и те. И те, и те. Там было человек 7-8. Они, получается, скрылись за угол, но машины сюда, и уже увидели, как люди в черной форме зашли. А до этого да. Было 10 там. Не, ну тут постояли, не участвовали. Те, которые да. стояли, они вроде бы не участвовали. Ну там один з тих, хто нападав, він зараз там стоїть. Його опізнали по обличчю. Він стоїть зараз він там. Він же їхав за нами в Умань, його одного з них зупинили. В Умань куди? За нами. Ну, помниш, що тут... Умань це... Коло Умані їх зупинили, і один з них опізнали начебто, що це він. Це коли ви їхали на да, суд по Туркану? Так, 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 стрім коли був. У мене на сторінці є. Ми ще зрівняємо їх обличчя, чи точно це він. Ну, його записала поліція, якщо що, можна буде потім узнати його дані всі. І з ними ж той айдарівець був, який, типа, інвалід війни. Ви мене слышите? Це начальник... Я сотрудник поліції. Начальник департаменту... А ну давай сюди, публічного порядку. Іван Іщенко. Де? Де є влада? І йому не відкривають, а наша. Це ж... стрьомно. Це ж не так легко, як напасти на того, хто знімає, і на людей, які не чинять супротив. От в цьому тонованому бусику знаходиться частина з нападників, можливо, там ще якісь озброєні люди. І я так розумію, поліція чекає на групу захоплення для того, щоб їх звідти діставати. А де вторая машина? Там заблокировано, там два екіпажа стоять на пункті. Режим нікого не випускали. Причому під час нападу нанесли тілесні ушкодження, я так зрозумів, і одному зі співробітників поліції, не тільки нам. А група? Шевченко. Група там вислуховувала. А там, скажіть, сюди, сюди. Ну ось, ось відкрили. Там ті, які не скривалися. Ви з ними знайомі? А то вам вони відкрили, а начальнику департаменту охорони публічного порядку не відкривають. А, Іван Володимирович, Іван Володимирович, ось цій людині спокійно відкривають двері. Я так розумію, що це їх координатор, скоріш за все. Всі їдуть в райвідділ, слідство буде розбиратися. Встаємо лицом к машинам, проводимо лічний досмотр, возимо їх в райвідділ. Всі виходять. А, це один із тих, хто нападав. Ні, він маленький, а ті здорові. А так на ньому воно і сліди, бачиш, брудні штани. Ага. От, він був в групі тих, хто нападав на нас. Там їх ж декілька всі були. Ну ті здорові хто були. Де є Бабенко? Герой, блядь. Потвора кончена. Виходять по одному лічний досмотр. Да. І садять служебної машини. Тут їх координатор на місці присутній. А він їде з нами. Точно так, так, це ті, хто на нас нападали. Он закриває обличчя капюшоном той, хто наносив мені удари. Ось це він, он сидить.
сидить в мікроавтобусі, я його впізнаю. Сергій, подождіть, ви узнаєте даного? Я впізнаю воно, ту особу, яка щойно закрила обличчя. Він наносив мені удари, є відео. Повний досмотр. Ні жилета. Красавці. Полностью досмотр проведен. Пусть снимает все. Все? В куртке ничего нет? Кошелек. В бронежилетах. Проститутки. Скажу, що ти проститутка. А я не провокую. Хотите наблюдать за действием, стойте, смотрите, не надо. Соответственно, перепалок нет. Расстегните его. Микроавтобус треба глянуть, вы не могли в микроавтобусе залишити предметы. Іван Володимирович, скажіть, а буде оглянуто транспортний засіб, де вони перебували? Поверхність нельзя. Давай. Візуальний огляд салону автомобіля. Він даже не знімає. Що? Не, не полиция не снимает, а те, которые, те, которых задержали. Командир, дай мне еще один чернам, я считаю, что это фотофиксация. Ну. Обличчя красавчики. Я не имею права молчать, поднимай машину. Что? Открывай. Давай, ты что, рассматривай. Я за рулем не сидел. Пожалуйста, берегите ваше... Я за рулем для моих автомобилей. А ось, ось координатор их стоит. Хорошо. Вы сидели в данном автомобиле? Іван Володимирович, ось стоїть координатор, людина, яка неприховано керує цією бандою. Ось він стоїть спокійно, до нього питань нема у співробітників поліції. Що шакали, блядь? Поймали вас? Я не знаю, а що ви тут робите? Знакомый мой просто. Да? Да. Ваш автомобиль может быть? Нет. Я не знакомый ваш. Мой просто приехал посидеть. Чего ты будет беспредел? Да, действительно беспредел. Бронежилеты ходят по улице. По мирной Одессе, Аркадии, да? Действительно беспредел. Ну как же? Что-то сделали. Да, они да, людей били. Да, напали на людей. Ну и какие? Если будет опознание, если вот, люди... Я одного уже впизнал, того, кто мне нанес удары. Не вопрос, на это есть следствие, правильно? На это есть... А вы где, в какой-то охранной службе вам, или тут вам я закон, значит, за дней стороны. Он не хочет, чтобы его снимали. Кто? Слышишь, блядь, ну телефон он снимает. Будет проверять. Где проверять? Вас. Какой проверять? Что проверять? На личность. На алкоголь? На личность вашу. Давай в трубку подумайте. Все равно сейчас это произойдет. Блядь, любитный комплекции, наверное. Проедем, да, в райотдел, там уже будет тогда. Устанавливаем. Если не хотите по-хорошему. Кого первого вытащили из машины водителя? Первого? Да, водитель. Кто? Вот, да. Сейчас я тебе покажу. Вот. А, от то водій. Вон був, так? Так. Ось перший, другий, ось третій, ось це водій.
Я бачу його обличчя, коли їх координатор до них підходив, і він з ним спілкувався. Момент самого нападу зафіксований на відео. Є відео, коли наших пожежників? Я не впевнений, тому що мені почали наносити удари, в мене телефон вилетів. Можливо, на іншу камеру зайнялися. Є ще, так? Красавчики. Помордяки ему, будь как-то нахинуться. Где это мобиль? Такие охуевшие мразота. То есть это те люди, которые... Так они же напали, они совершили преступление. Даже что, если они совершили преступление, у них тоже есть свои права. Относите права, зачитайте им. На водителя можешь показать? Я бачу водія, я можу вказати на водія. Водій стоїть з тієї сторони. Це один з них, так? Їх там четверо. Давайте я вам покажу зараз водія. Дай я прийду. А, тут треба так, ой. Та нічого. Ось тут треба обходити просто. Так. Водій. Ось оце водій. Ось без капюшона водій стоїть. Ви були за рулем, там? Я понял. Придивіться, пожалуйста, ваше водійське удостоверение і документи на автомобіль. Ні, я був за рулем. Ну я не водитель. Машина стоїть, машина не їхала. Ну ви були за рулем. У нас є таке подозрення, що ви водитель. На вас тим більше вказують люди, що ви були за рулем. Я теж можу вказати, що він був за рулем, правильно? А це на відео знято. Машина нічийна, я так розумію. Ні, машина нічийна, просто ви говорите, ви водитель. Я говорю, машина стояла. Ви знаходилися за рулем. Ребята, ви знаходилися в автомобілі. Давайте для начала ви покажете документи на автомобіль. Тобто ви знаходилися в чужому транспортному средстві? Ні. Ті групи? Передайте. Можно? Уверенно. Я не можу зрозуміти одне. От, ну, вони оглядають тітушок, а транспортний засіб? Я не бачив, щоб його оглядали. Сейчас следователь приедет, пройдет, как положено, осмотр. А, тут почекаємо на слідчого. Я нагадаю, це Аркадія. Тут тітушки здійснили напад на групу громадян, які відстоювали своє право не платити за виїзд незаконно встановлену будку. Це ті самі тітушки, які їздили на суд по Труханову захищати свого лисого хазяїна. Тут один з тих, хто наносив мені удари, я його опізнав. А ось їх координатор спокійно ходить, він з ними спілкується, дає їм поради. Звісно, знайомого, звісно. Поліції вони двері не відкривали, вам відчинили. Я говорю, що случилось? Знайомого, говорю, увидів. Так, через тоноване скло, чорне. Звісно, увидів. У мене нормальне зріння, увидів знайомого, підійшов, спросив, що случилось. А ви починаєте, координатор, ну... Ви координатор тітушок. Ну а чого ви, я не зрозумів, чого ви говорите, що я координатор? Тому що ви з ними спілкуєтесь, вони вам відкривали двері в той час, коли поліції не відкривали. Я ж знаю, коректно, нормально розговорюю, правильно? Всі ж все розуміють, що тут відбувається. Тут координатор, ви починаєте таку вже ерунду нести. А як вас звати? А? Як вас звати? Юра мене звати. А прізвище у вас є?
Меня Юра зовут. А прізвище яке у вас? А хто ви такий, щоб я вам говорив? Мені просто цікаво. Ну, можете не відповідати. Ну, так правильно. Ваше право. А що я буду вам відповідати? Ні, з тітушками є інструкція, як дуже просто чинити. Їх просто треба полити коктейлями Молотова і все. На Майдані це дуже добре працювало. А вони тупо посміхаються, вони хамлять співробітникам поліції, вони герої, їм пофіг. Я потерпію. Два понятих. Там всі учасники. Треба люди, які... Не були потерпіли. Зайдіть його, слідуйте. Так, давайте я пойду. Ви пойдете? Так, давайте. Еще. А, два? Два. Отлично. Будуть оглядати автомобіль, я так розумію. Україна 4 роки після Майдану на громадян за те, що вони відстоюють свої законні права, нападає натовп тітушок при співробітниках поліції. Одного зі співробітників поліції теж б'ють. От, всі знають, що це найманці галантерніка Труханова. Ці ж люди їздять на суди по Труханову захищати свого лисого хазяїна. І все окей. Тобто правосуддя, справедливості в цій країні просто нема. От воно на сьогодні відсутнє. Я не знаю, чим це виліться для країни на майбутнє, якщо такі прецеденти будуть і далі відбуватися. Ми ще побачимо, чи когось з них взагалі з оцих сьогодні затриманих оцих проституток в формі бронежилетах озброєних. Чи їх взагалі притягнуть згодом до відповідальності. Хоча все зазнято, є свідки, є потерпілі, але я не здивуюсь, якщо їх просто ще повідпускають. Вон стоять красавці біля стіни. Там, походу, з одної сторони водненький такий був, який, він, по-моєму, там якраз знаходиться. А там один з нападників, я його теж впізнаю, він стояв, принаймні, коли ми там були, на виїзді. І я, ну, разів 5 співробітнику Шевченківського відділу поліції на нього вказував, а він навіть не дивився в ту сторону, на яку я показував. Тобто я показую, кажу, ось один з тих, хто на нас нападав, ось, затримайте його. Співробітник поліції мені каже, ні-ні-ні, а розкажіть, що було до цього. Ну, тобто, от якось так. А? Одного з тут серед цієї групи я впізнав того, хто наносив мені удари. Тобто він підійшов такий плотний і з плотною статурою. Він підійшов, я почав знімати їх і запитую, а ви хто такі, чому у вас закриті обличчя? І оця тварина перша нанесла мені удар. Тобто він перший вдарив. От він серед цих тітушок присутній. Ні, він зараз повернутий обличчям туди до скрині. Ну, тобто наступного разу, якщо мої права порушують, я з цим не мирюсь, мені, я не знаю, що мені з собою брати, вітри бити, ножі діставати, ну, щоб на мене всяка бандота не напала. У нас ще приїхали співробітники поліції. Ну, насправді в мене взагалі немає цензурних коментарів, тому що відбувається, тому що це, ну, якийсь сюрреалізм. Про лідер навіть такого бути просто не може. Але ми живемо в Україні. Давайте їх сюди. Поток. І тих п'ятерих, так. Давай, приймай.
А біля Секвої вже затримали їх, чи вони ще там? Зараз ми їх заберемо. Слідки будуть осмотрити. Треба до Секвої підбігти, буде познімати. Вони одразу заберуть, сказали, що їх як заберуть. Треба машину тоді завести, встигнути під'їхати. А де? От з ким ми їхали? О, зараз, секунду. Я зараз зазніму, як цих грузять, і вони будуть їхати грузити з Секвої. Відвезете мене? Надо і там. Я зараз цих зазніму. А вон ведуть, заводять. Цю. Тітушняга Ліма. На тих грузять в автобус. Тут красавчиків. Секвоя отам трошки далі. Що, їдемо до Секвої, там ще група тітушок. Давай, щоб багато машин не створювати. Їдемо зазнілимо другу групу тітушок. Вадим, а ти був коли напали? Та я не встиг там відреагувати. Я тим паче, в мене телефон в руці, блін. Мені трошки газ якось не зрозумів, як попасти. Я боявся, що Балінському очі випечуть. У Балінського серйозно залито газом. Вони на тебе і на Балінського чомусь... Ну, бо ми була... з камерами, це ж самі небезпечні люди, ті, хто знімають. Так, була якась указівка чи якась, не знаю. Треба було мені ще гопрошку вдягти. Щоб від першого обличчя знімали. Я боявся, що тобі теж не настучали по голові. Мені дали по голові, мене голова дуже болить, так? І нудить. Зреагували. У мене в ліву частину обличчя прийшлось. Вот это галантерника джип. Работающий. Секвоя, да. Ага. Ну, надо сейчас запам'ятати його номера. О, він, а вот це, давай, це машина постійно за нами слідкує, за всіми активістами, да. На таких самих, до речі, охорон Казєв з'їздить. Ось Секвоя з тітушками, держномер ВН-558НМ. Так, а де вони знаходяться, ці товариші? Я не знаю, кого ви хочете. А ви їх кудись пересадили? Ну, тітушки, нападники. Ви не розумієте, про кого ви говорите. Ну як не розумієте? А, один з групи підтримки стоїть разом зі співробітниками поліції за лентами. А що ця особа там стоїть біля вас? Можна я теж зайду? Я зайду. Сійте за обмеженням. А чому от оця тітушка тут може стояти, а я не можу? Ви є учасником? Да, ти тітушня. Проплачена тітушня, яка за 200 гривень готова продати себе і маму рідну, і свою країну. Шановно, ви, будь ласка, за стрічку. Так, за там ти махай. Хочу махай. Я тобі представлюся, адвокат. Ви ти відповідаєш перед законом. Я тобі скажу, що я адвокат, ти мені погрожуєш. Хто тобі погрожує? Ти мені погрожуєш. Забувся? Боїшся? Ну так, так камеру вже зняли, будете показувати. А от оце, оце, дивись, знову, ось, дивись, знову, ці тітушки, вони ходять спокійно, за кавою сходили, красавці, пацани. Я знімаю, бо я в громадському місці знаходжуся. Ребята затушили балоном, хоча я просто стояв, я не знаю, хто тебе затушив балоном. Ти говориш, що я тітушка, я тебе біл. Так, ви працюєте на галантерніка. Тітушня. Пацани, ви закінчите в СІЗО. Ваш спосіб життя приведе тільки до цього. Побачите. Побачите. А на нарах там життя не дуже, повірте. Хто ще не бував. Ти дуже там, так? Дуже там. Я таких, як ви, хлопців інколи відвідував. Чого ти нас оскарбляєш? Тому що ти тітушка проплачена. Дякуйте, що вас ще не спалили коктейлями Молотова, як в 2014 році, з такими, як ви робили на Майдані. З проплаченими всякими уродами, які готові за 200 гривень продати і себе, і свою країну. Ти на трасі був в Умані, блядь, досматривали сумку. Ти, да, ти. Здорово, бородатий. Хто? Здорово, бородатий, вон.
Шапка. А, ну, он потом переоделся и пришел. Вони свідки. Свідки вони. Мені сказали, що це свідки. Да, вони спокійно гуляють, вони в Асоль щойно ходили за кавою, тут, ну, ніяких проблем. Ні, вони ж не били. Є відео. Вони ж не били. Я не знаю, може хтось присутніх тут і наносив удари, але це одна і та сама, блін, група тіфу. От, от, да, от ці чотири, це ні були, мабуть. От огромний бородатий різок. Ну, да, от не дуже, на це то що. От це було мотиле, ні? Не розумію тебе. Ні, не більше. Там інший він біля мікроавтобуса. Ну, який капюшон був затягнутий. Не в балаклаві, а капюшон. Там коло шлагбаума. Там же ще маленькі були такі пацанята. А ось вони тут. Ні-ні-ні, це ці пізніше теж підійшли. А там ізначально була така група ще з главним цим, як його. Ні, ну так вони там, походу. Ні, познайомились. Противоположных сорок. А я не знаю, Іван Володимирович Іщенко ходить, прекрасно спілкується з координатором цих тітушок. Це один з. Ні, це не координатор, це з поліції. Це Шевченківського ВП. Я йому вказував цьому співробітнику поліції на особу, яка була серед нападників. Він навіть не дивився в сторону, куди я показую. Йому все одно. Це співробітник Шевченківського ВП. Він на камеру представлявся. Вони їх сторону стали, тому я подумав, що це координатор. Вважаємо. Це один з тих, хто теж наносив удари, бородати. Бородати шапки, так. Вони всі в шапках. Ні, оце бородати рижий. Мама, я поїли в шапку. Він теж наносив удари, оцей бородати. Так треба вон сказати шановним співробітникам поліції. Я тут люди впізнають одного з тих, хто наносив удари. От він стоїть зараз там. Зараз напишете заяву. Ну, та що напишете заяву? Давайте ми вам вкажемо зараз, хто це, щоб потім його не шукати. Заяву про напад. А я його не випускала, а той бородати. Все, будуть прийняті відповідні міри. Ну як, так ви навіть не встановили, хто це. Він стоїть, посміхається, в нього все гаразд. Це із красною мордою. Парні, спортсмени, побикуйте перед поліцейськими, як перед нами бикували. Покажи, ось оцей з бородатим, справа, ось мілкий, ось оцей, оцей теж був серед нападників. Ось, він нападав на нас. Ти у нього водиш. Надо машину досмотреть. Это был Балаклаев, в маске своей, блядь, хуярил битами, нахуй. Да не кричите, это не кисто. А? Вы в автобусе к себе. Вон их ведут куда-то. Бонус тут что? За 3-4 закона у нас полиция, он не вас снимает, он снимает нашу работу. Вам сейчас применяется поверхностный осмотр, который предполагает то, что вы все содержимое достаете из карманов. Мы по поверхности вашей одежды проверяем вас, нет ли у вас ничего. Ну сюда, подходи, я все сейчас выйму. Да, доставай. Коля, давайте, по очереди. Шевченківський, зараз поїдемо. Ми зараз поїдемо всі, я ж хочу, щоб одразу провели процедуру опізнання. Одразу, щоб я вказав на тих, хто в нас ударив. Плюс в мене відео є. Як ви встановлюєте все зараз зробити, переглядати попередні відео, бо я знімаю те, що відбувається зараз. Брат, іди сюди. Так. Ну, проверь, человек. Я бы вас забрал. Подожди, костюм. Ты кто там? Баланс. А?
В мене в стрім потрапив момент нападу. Так, так, я ж пам'ятаю, ти знімай, вони на тебе напали. Добре, хоч телефон цілий. Бо він ще, крім того, що впав, він впав в воду. Не, ничего нема, это походу из этой. Ну змея, она вот идет. Все, все, все. Оглядаєте після того, як вони тут вільно походили, зайшли в Асоль, в заклад. Вони вже там все могли скинути, що у них могло бути за цей час. Тобто тітушок після того, як вони здійснювали напад, відпускали попити кави, в Асоль вони ходили і там спокійно могли залишити знаряддя злочину. Спокійно вони привезли, ходили за кавою. Дальше їх ідуарство проводити. Алло, що ти дзвонив, привіт? А там хтось оставався? Ви зверніть увагу, що от оці затримані невстановлені особи, вони перед тим, як їх оглядали, вони спокійно ходили в Асоль. От туди і там брали каву, повернулися з кавою. Чуєш, Міша? Смотри, ці, яких затримали... Щоб вопросу не возникало, зараз вони сидять за три тактики з цієї машини. Вона їде теж Шевченко. Вже вони поняли, що воно їде. Зустрічають його, і він зараз... Так. Шевченко не попало. Вони а ходили... якщо у вас Сергій, вони... конкретно, треба, щоб ви проїхали через то, що... Я зараз поїду, я хочу провести процедуру опізнання, щоб слідчий показав мені. Ані відсюди ніхто не вбіжить. Я про інше казав, про те, що коли їх уже нібито затримали, вони спокійно ходили пити каву в Асоль, поверталися. Тільки потім їм огляд проводив. Ну це на відео зафіксовано. Вони визивали цю... Получається моя банка, да? Золотой лід. Моя у мене. А, це я. Шевченківський розвідділ, треба їхати і передивитись на подальші слідчі дії, як відпрацює цю банду наша поліція. От що я вважаю. Тому що це, що робиться, це підміна взагалі державності. Коли я отак білого дня налітають озброєні спецзасоби. Оцей конкретно теж наносив удари. Ось оця тварина бородата, яка зараз от стоїть. От він серед нападників був теж. Водители не боитесь.
Так що, їдемо в поліцію тоді? Да, ще з Кіри відділом приїхати. Да. Так само по машинам, в принципі. Да. Вадим, в тебе... Біля парка. В тебе ж є ще вільне місце? Да, є. Наталі, візьмемо собі. Біля вузу етого. Так що, отак от, друзі. Для тих, хто не в курсі, я переповів коротенько. Значить, це Аркадія, це місто Одеса. Тут незаконно встановили шлагбауми на в'їзді-виїзді, вимагають з людей гроші, не маючи на це жодних правових підстав. Ми приїхали сьогодні, намагались тут приїхати. Нас не впускали, вимагали, щоб ми заплатили гроші за те, щоб проїхати по проїжджій частині. Ми відмовились. Викликали поліцію, приїхала поліція, чекали на слідчу оперативну групу. Поки чекали на слідчу оперативну групу, прийшла спочатку одна група тітушок, потім прибула друга група тітушок з закритими обличчями в балаклавах. Це все було в прямому ефірі, на моїй сторінці можете подивитись попередню трансляцію. Вони напали на нас, почали наносити удари декільком людям, в тому числі мені, предметами схожими на бейсбольні біти. Залили газом, от. І, власне, щойно цих тітушок затримувала поліція. Вони, до речі, нанесли декілька ударів із співробітнику поліції. І зараз ми всі їдемо в Шевченківський відділ поліції на вулиці Канатній, де будемо дивитись, як далі будуть проходити процесуальні дії після цих затриманих. Ми хочемо провести процедуру опізнання. Дякую, що дивились. Тисніть репост, тому що це абсолютно ненормальна ситуація, коли тітушки імені Труханова серед білого дня нападають на людей, б'ють просто за те, що вони відстоюють свої права. І нагадаю, завтра о 15:30 апеляційний суд міста Києва на вулиці Соломінській 2А буде оскарження запобіжного заходу обраного Труханову, тобто його відпустили на поруки. Слідча спеціалізована